so in love with you. You got me down again. Hold up. I'm so in love with you. You got me down again. Приветствую, дорогие зрители! Вы на канале Безотагро, и сегодня мы покажем вам выпуск про парк техники. Буквально пару дней назад мы поехали к Евдокимовичу на хозяйство, отсняли его технику, отсняли, как она работает в полях, и взяли краткое интервью у него, где он подробно рассказал, какой техникой он пользуется и какие бренды выбирает. Їздили по ваших полях, знімали і самоходні оприскувачі, і прицепні оприскувачі, як трактора працюють. Найулюбленіший бренд John Deere. John Deere. Я ж сказав, що John Deere саме краще для мене. Але то не значить, що для іншої людини вона саме краща і так далі, ціна, якість. Ну, моя думка, що John Deere. Але чому для вас саме краще, як кажете, John Deere? Є якісь критерії, чи просто для того, що вона не ламається? Чи Ну, я думаю, що дорожче? використання її в мотогодинах ми рахуємо все в нагрузці, в кінських силах краще, ніж інші. Знос деталів, знос запасних частин краще, ніж інших механізмів. Тобто витриваліше набагато? Так, абсолютно, так. Да. Думаю, що альтернатива є, але ми її поки не шукаємо на відміну. Ні, ми користуємося не тільки. Ми любимо Хорш, ґрунтообробітні сівалки, ми любимо Ведерстар, ми любимо Кокерлінг. Культиватори ваші. Так. Нема абсолютної тут вже 100% до одної чи до іншої одиниці прив'язки, але орієнтир і комбайни, і трактора у нас в John Deere. Да. Я бачив, що всі комбайни, які зараз стоять, вони нові у вас. Ви буквально там рік назад закупили. Може покращені? Да? Покращені? Ні. Що ні? Я бачив, що нові. Ні, є нові, є старі, є вживані. Є такі старі, як я. Є John Deere дуже старі. Я не помилюся, якщо скажу, що у нас є трактор John Deere, якому близько 30 років. Да. 30 років у вас вже працює? Ні, не в нас. Взагалі, З Америки там, чи з Європи привезений, да? Йому десь до 30 років. Це Працює до цього так, часу. працює, сервісується, працює, це є правда. Всю техніку John Deere, яку нову, ви купляєте в Україні від дилера, як я зрозумів, В правильно? тому числі, не тільки. І в Європі, і в Америці в тому числі. Бачу, багато тракторів МТЗ є, да? Які їздять, опирскують просто. Чому ви не хочете їх замінити на якісь новіші трактора John Deere, наприклад, Хочемо. вживані? Хочемо, дуже хочемо, але не вистачає нас одної завчасті знов. Нам так треба гроші на це, і ми б якби були, ну ти ж бачиш, друже, як у Польщі той же John Deere стоїть дешевше фермеру на 20-25%, ніж нам. Да. Ну от вся відповідь тобі. Бо я бачу, ви одного купили, Ну. John Deere 6110 їздив. Да. Я навіть питав фермерів, говорю, як працюється цим, що на МТЗ, то не сильно довольний був. Ці, що на John Deere, то липка на всі 32 була. Можливості і бажання – це такі дві різні речі, як небо і земля. Така різниця. Так що, як при певних обставинах, якщо природа, Бог нам дасть урожай і буде плюс, будемо думати, як поновити, а не будемо ремонтуватися з того, що є. Це все, нема відповіді на це все питання, як буде. Ми не знаємо, що буде завтра. На жаль і на щастя. Коли ви першу одиницю імпортної техніки взагалі закупили в своєму фермерському житті? Дуже давно ми купили перший комбайн John Deere. Пригнали його з Любліна, з Польщі. Він не був великий, але як ми замінили його на Ниву і Дон, то ми були такі щасливі і думали, що це неймовірний результат. На кінець-то ми заживемо. Тобто ми більше не хочемо Ниви, Дона, ми не хочемо більше їздити на Жигулях, ми не хочемо їздити на Волзі. Ми любимо Тойоту, любимо John Deere.
Тобто перша одиниця це був комбайн, закуплений Це дуже давно. років 20 назад. напевно. До 20 років, ну там менше трошки, але це було дуже давно. Після того вже ви стараєтесь купляти тільки. У вас дуже великий парк техніки. Хто відповідає за цей парк техніки? Скільки, наприклад, людей дивиться за цим всім? Хто на ній їздить, той відповідає. Хто це організовує, менеджери це контролюють, вони відповідають. Немає такої персональної, тому що об'єми такі, що є загальна форма управління. І я не скажу, що у нас саме краща форма, кращі люди, але ми даємо раду цьому і досконалюємося в своїх обов'язках, в тому числі я. Ми прогресуємо. Якщо тільки той чи інший менеджер, а в тому числі я, не буду йти нога в ногу з часом, то в цих пісках Полісся нема що робити як мінімум. І в цілому в бізнесі нема що робити, якщо ти не прогресивний, якщо ти не прогресуєш, не учишся і не займаєшся професійно, а хоча б максимально професійно, що ти можеш досягти на результат. Треба весь час бути у формі, в тонусі, в знаннях і спілкуватися, займатися це професійно, так як і все. Як медицина, як школа, нічим не відрізняється, тільки прогрес. Важливе питання сервісу техніки. До вас приїжджає якась сервіс-служба, яка обслуговує, коли комбайн ламається в полі? Чи це обслуговують ваші механіки, цю всю техніку? Як відбувається цей весь процес? Наскільки, наприклад, швидко приїжджає компанія, сервісанти компанії John Deere, коли у вас став новий John Deere в полі? Ну, припустимо, може бути таке, да? Завжди любий фермер хотів би скоріше, але ми на даний час John Deere'ом задоволені, як вони нас супроводжують в тому сервісі, що вони для нас роблять. Те, що ми самі робимо, ми наймаємо інших людей, приватних в тому числі, приватників, які вміють це робити, знають ті чи інші роботи. Але левову частину роблять ті ж люди, які на ній працюють. Тобто самі... Так, це механік є, це інженер є, це висококваліфіковані механізатори. У нас є дуже серйозні механізатори, дуже серйозні люди, які тут усталися, живуть і працюють з нами. І сказати честь і хвала – це мало. Вони просто реальні люди. От якщо їх зібрати до купи і з ними поспілкуватися і бачити їх в роботі, сісти з ними в комбайн, в трактор, взяти лопату, рядом з ним постояти, попрацювати, зрозумієш, що ці люди не перевершені, сильні. І... Тобто люди є, які можуть це все Звісно, є. Звісно, з є. цим питань немає. Є питання, Є, але це теж перше, але не основне. В нашому випадку жалітися, що в нас немає людей, не можна. Я зрозумів. Не можна. Якщо буде потрібно, самі сядете за комбайн, поїдете, змолотите жито чи пшеницю. Ні, неправда. Я збоку можу, я можу попробувати тільки так, щоб не зламати механізм. Це не варто в моєму часі це робити, тому що настільки техніка дорога, що з нею має хтось займатися, той, хто на це навчений. Я не скажу, що я не розумію, що треба робити, але я думаю, що не варто мені це робити. Краще є люди, які обучені, які хай цим займаються. Да. Нас дивляться люди, і так як ми компанія, яка займається продажем техніки, ми вам поставили роздатчика з Англії для вашої ферми. Хочу, щоб ви сказали, взагалі, чи сподобався вам цей роздатчик, чи сподобалось, так як ми його вам поставили, чи вклалися ми в сроки. Взагалі, це ти хочеш, відгук. що я тебе похвалив? Я хочу, щоб ви правдивий відгук дали для людей, які нас дивляться. Ні, ти молодець, ти продав мені дешево і гарно. Ну, то я люблю і якість, і люблю і ціну. Ну, знаєш. Знаю. Я тебе не дожав, але ти це робив. Ми замовили те, що хотіли, ти привіз те, що треба було нам. У нас претензій взагалі до цього механізму немає. Це січкарня, це роздатчик, розкидач соломи. Він універсальний, він достатньо для нас. Ну, практично, я вам скажу так, що він нам зараз дає 20-25% заощадити соломи на підстілку. А це немаловажно, тому що функція соломи відома яка, а зараз ми методом подрібнення, розкидання і розпилювання маємо менше використання, менше сьогодні і в дефіциті, менше заготовки прийдеться робити. Це хороша річ, яку ми давно мали купити, і на кінець ми її маємо. І дуже раді, що ми її взяли. Супер, дуже дякую вам за відгук.
Будемо працювати, я надіюсь, Євдокимович. Замовляйте ще щось. Ми стараємося. Ні, я вірю, але давайте такого, ну, в кредит давайте. Треба інвесторів шукати. Хто інвестора? Давайте гроші на техніку, а ми Євдокимовичу будемо давати на виплату. Знаєш, друже, ще раз вернусь, ми любимо вертатися. Якби ця держава була держава, якби ці менеджери, що нами управляють, були менеджери, як я знаю у світі, я побував і пожив за кордоном, то таким людям, як ми знаємо і знайомі, треба давати стільки техніки, стільки землі, стільки грошей, скільки вони захочуть усвоїти. Хочеш ти 10 тракторів? Хочу. Бери, роби. Хочеш ти мільйон інвестицій на картоплю? На тобі 10, зроби картоплю. Розумієш? зробіть Але людям, які роботу. дійсно можуть це зробити, хочуть і вміють, якщо совокупність є, не треба дивитися на людей, які не можуть це зробити. Вони мають право на споживання, вони мають виконувати інші функції. А людям, які можуть і хочуть, треба дати стільки ресурсу, матеріально, технічно, скільки вони забезпечать це зробити. Тому що, вертаючись до теми, саме головне це у нас агро. Хліб, як ви кажете. Немає шансу іншого. Минулого разу ви говорили, що ви би не купували комбайн, могли краще взяти в оренду. Я хочу вас запитати. Зернозбиральний? Зернозбиральний. Краще брати в оренду, але чому, якщо це краще, чому ви купили, а не берете в оренду? Нема де взяти. Ідеальної форми нема. Ми робимо на об'ємі. Для страховки ми маємо мати максимум там своє. А для того, щоб як дивитися правильно, коли йде уборка, і дивитися по вегетації, культури і так далі, ми маємо мати шанс і завжди думати, як наняти, щоб ще швидше це зробити. Природа створила так, що у нас завжди є шанс убрати урожай, але якщо ми будемо пробуксовувати і Не вспіємо. не вспіємо, ми втрачаємо. Тобто, як бізнес, комбайн, річ не потрібна, тому що вона працює, дай Бог, 30-40 днів в рік. А кукурудзу, якщо збираємо? А скільки? 30 Загальному днів. 30-40 Ну, днів, да? якщо парк насичений, то комбайн один приблизно 30-40 днів. А 320 днів в рік що? А це дорога інвестиція. Так що кожен індивідуально має калькулятор і має рахувати, як йому краще поступити. Ідеальної форми, третій раз говорю, немає. Можна так, можна і так. Частково мати свій, а частково використовувати наняті. І наняті люди, вони теж оперативні, вони, їхні заробітки невеликі, але вони трудоспособні, вони стремляться швидко заробити, якісно, і їх не використовувати це неправильно. Це в тому числі. Ми в цьому році обов'язково розглядаємо ще наняті комбайни, крім своїх, як би тут не зложилася ситуація. Але в Україні не проблема взяти в оренду? Зараз комбайни є зайві, тим більше змістилася територія, збільшився об'єм приватників, які роблять і хочуть заробити на цьому. Не бачу проблем, не бачу. Євдокимович, дякую ще раз вам. Друзья, спасибо всем за просмотр нашего выпуска. Я надеюсь, что он был вам интересен. Прокомментируйте. Если есть какие-то вопросы по технике, также задавайте их, на все ответим. Всем спасибо, что вы с нами. Не забывайте, обязательно подписка, лайк, комментарий с вас. И в среду следующий выпуск. Спасибо за просмотр. С вами Базатагра, ваш надежный поставщик сельхозтехники и комплектующих с Европы. Всем хорошего дня, пока.